шановні гості, дорогі наші колеги, вчителі. Сьогодні в нас в місті, в нашому навчальному закладі колегіумі, подія. Подія, яка має велику історію. Подія пов'язана з великою людиною, нашим миколаївцем, який протягом багатьох років жив, працював, творив, управляв містом. Чому ми зібралися в Миколаївському муніципальному колегіумі? Миколаївський муніципальний колегіум має безпосереднє відношення до цієї людини. Хто не знає минулого, той не має майбутнього. Оці слова сьогодні настільки стають актуальними. При всіх тих подіях, які відбуваються сьогодні в державі, якраз особистості вирішують багато у нашій державі. Для міста Миколаєва Володимир Дмитрович Чайка, наш випускник, ще точніше випускник загальноосвітньої 38-ї школи, війшов в нашу історію. Історію школи і історію міста. Я думаю, і історію держави. Є книга, яку ми всім показуємо, де талановиті керівники України, і там серед перших стоїть ім'я, фамілія і прізвище Володимира Дмитровича Чайки. Володимир Дмитрович Чайка колись ходив от по цій землі. Єдине, що не було тротуару. Тут була школа. Школа була, дехто думає, що він закінчив муніципальний колегіум. Ні, це його досягнення, це його вершина у цій школі. Я пам'ятаю, як нам важко в ті часи було прийнято це рішення, тому що по проєкту ми повинні були робити капітальний ремонт, але потім прийняли рішення розвалити все, що на світі є, і побудувати нову, сучасну, європейську школу.